Помічниця психолога в ветеранському просторі Лілія Аршинова починає заняття з дітьми зі знайомства. На питання в ігровій формі відповідає Володимир, син хмельничанки Олесі Хомутко. Перший раз привела сина, тут є дитяча кімната, сподіваємося, будемо сюди також ходити з сином. Лілія Аршинова працює тут з дітьми та підлітками. Розповідає про програму для найменших. Проводимо заняття з арт-терапії, нетрадиційне малювання, мозаїки, розвиваючі ігри, заняття на мілку моторику. Просто ігри не розвиваючі, але поки батьки зайняті, працюють в інших кабінетах, їм треба знати, що діти є, що діти поруч, вони можуть прийти, подивитися на наші заняття, що ми робимо. Дитяча кімната – неформальний простір, а також кімнати для індивідуальних і групових консультацій та тренінгів діють у ветеранському просторі «Захист 450», який сьогодні відкрили в Хмельницькому для військовослужбовців і їхніх родин, розповіла його очільниця, військова медикиня, ветеранка Катерина Луцик. Поки військовослужбовець проходить службу, ми працюємо з їхньою родиною, готуємо їх до повернення і після повернення самого ветерана уже залучаємо його в процес реінтеграції. Олеся Хомутко чекає з російського полону чоловіка та сина, захисник Мариуполя. Півроку, розповіла, працювала з психологами громадської організації «Захист об'єднання волонтерів», яка ініціювала відкриття ветеранського простору. Звичайно, це дуже велика підтримка, нам набагато легше, що ми не одні в цій біді. Психологині центру «Разом із тобою», який працює в ветеранському просторі, Наталія Чорна і Марина Лукашук розповідають, яку допомогу і як надають відвідувачам. Зараз, саме коли в країні війна, для людей дуже важливо, щоб саме психологічна допомога надавалася якісно. І взаємодія саме людини і психолога має бути відповідно тривала, щоб людина могла і розкритися, і поділитися своїми емоціями, переживаннями, хвилюванням. У нас проходять групи підтримки, у нас проходять індивідуальні консультації, у нас проводиться групова робота з дітьми методами арт-терапії, різні майстер-класи, різні тренінгові форми роботи. Ветеранський простір «Захист 450», зі слів його засновниці, перший в області, який має мультидисциплінарну команду. В Україні таких 23. У нас працює мультидисциплінарна команда, яка складає з 6 психологів, кар'єрних консультантів, соціальних працівників, юристів і медичних працівників. Таким чином ми закриваємо всі основні соціальні сфери, в яких виникають запити у наших ветеранів. І наша головна задача – зробити ветеранський простір таким одним єдиним ветеранським вікном, куди ветеран або родина звернеться, і їм не потрібно буде ходити по декількох локаціях в місті, а вони зможуть отримати там більшість потрібних послуг в одному місці. Мати військовослужбовця Вікторія Германенко прийшла до ветеранського простору з донькою Веронікою. Говорить, коли вперше звернулася по допомогу до психологині, яка працює в ветеранському просторі. Була така кризова ситуація, дуже переживала сильно, переживала за сина, да, за майбутнє, ніби якраз тоді треба було йому на практику, на посилення кордону, ну це така була невідомість, да, і плюс ще у нас йшла донечка в перший клас, інклюзія, ну все одне на одне наклалося. Да. Вікторію Германенко в ветеранському просторі приймає кризова психологиня центру «Разом із тобою» Тетяна Кріль. Ми проводимо як індивідуальні, так і групові заняття з психологом. На цих заняттях дружини, матері, наречені можуть зняти свою психоемоційну напругу, отримати інформацію про те, як змінюються стани військовослужбовців, коли вони отримують бойовий стрес, коли вони повертаються додому, які є заборонені методи, які є рекомендації для того, як поводитись правильно з хлопцями, коли вони повертаються. Зі слів Катерини Луци, команда ветеранського простору продовжує навчатися, аби розширювати коло відвідувачів і послуги для них. Ярослава Антошевська, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.